Ви не повірите, у нас конфлікт з Віркою Сердючкою. З Віркою Сердючкою. Андрій, як його прізвище? Данилко. Андрій Данилко був спійманий нами на концерти в Ніце, співаючим російських пісень. Там в цій Ніце знаходилась оця Ніка Білоцерковська, от, яку тягнуть як хорошу росіянку. Там знаходилась Оля Полякова. 20 хвилин прямого ефіру. Ніка Біла, я спеціально дивився, значить, цю історію. З 20 хвилин ефіру Інстаграм, здається, в Інстаграм я дивився, цієї Білоцерковської, за 20 хвилин Данілко заспівав лише одну пісню на неросійській мові. Знаєте, на якій мові? Тим суржиком. На польській. А навіть так? Так. Він, давайте просто відео, де він співає, а потім подивимось, там він почав писати відмазки, і там вже на обозі щось написали, там вже прийшли захисники Данілка. Мені цікава думка пана Гладких, який розвалював Остапчука. Чим Остапчук, який веде корпоративи, на яких присутні росіяни, чому він поганий, а Сердючка, до якої, яка співає для росіян, в тому числі, в Ніце, вона хороша. Це тому, що, мабуть, Оля Полякова була на концерті. У нас, якщо Оля Полякова приходить на концерт, то це тепер індульгенція. Якщо вона прийде на концерт до цього, до Кіркорова, то все, це нормальний концерт. Давайте подивимося, щоб не сказали, що я брешу. Зеркало стою, а вечно до глаз. А я красива, як Ніколай. Не прости, долга я. Коротше, там 20 хвилин. Покажіть, там є у нас відео, де там Оля Полякова маше цими руками. Ну, будь ласка, там видно, що це стрім Ніка Білоцерковська, яка знімає свою подругу Олю Полякову, яка танцює під російську пісню Вірки Сердючки в Ніце. Чи в чому різниця? Да? Чому цим не можна, а цим можна? Чи коректно це, чи не коректно? Давайте спочатку ви прокоментуєте, а потім покажу вам пост її. Люди, мабуть, до кінця не усвідомлюють всього того негативу, негативних наслідків, які спричиняють їхні дії. Ну, себто їм здається, що нічого поганого вони не зробили. Простіше кажучи, як казав один відомий американський політолог, дуже важко пояснити щось людині, якщо людина отримує гроші, щоб це не розуміти. Тобто дуже важко пояснити українським виконавцям, чому в нинішній ситуації створювати контент російською мовою є злочинним. Вони це не зрозуміють ніколи. Вони покладуть безліч зусиль для того, щоб довести зворотні. Тому що для них це є питанням особистої вигоди. І ми їх не переконаємо. І у них є відмазки. Давайте подивимось ці відмазки. На обозі вийшла новина. Сердючко в вінілі. На російській мові на обозі вийшла новина. Я хочу привітати обоз з тим, що як були, значить, вафлістами російськими, так і залишились. 20 августа в Ніце, Франція, стоявся концерт звісної української певіці Сердючки, який виплащає на сцені музиканти ПДРТРД. Після цього в популярному ютуб-каналі Ісландія. Дякуємо, все. Певні моменти знімаються. Появилися обвинення в адрес звізди, тому що вона якоби розвлекала на виступлення росіян. Ведучий Петров Іванов упрекнули артистку не только в том, что она якобы пела перед гражданами страны террористки, но и исполняла свои русскоязычные хиты. За Сердючку заступились украинские фаны, которые присутствовали на том концерте. Один из таких комментариев появился в инстаграме знаменитости. Тобто Сердючка взяла комментарий якоїсь там тети и выклала его. Блогеры обратили внимание на это шоу благодаря другой украинской певице Оле Поляковой, которая пришла на концерты своей коллеги. Видео, как королева ночи зажигает под песню Сердючки, разместила ее подруга россиянка Ніка Білоцерковська. Давайте подивимось тепер цей пост в інстаграмі Вірки Сердючки. І відмазка від якоїсь там тьоті, яка відмазує. Вірка Сердючка, щоб, значить, Андрій Данілко, щоб не відмазуватись сам, написав це. Що ви мелете? Вчора я була на цьому самому концерті Сердючки в Ніці. Там були в основному українці і багато французів. Ну, Сердючка відома серед французів, тим більше співає французькою мовою. Сердючка співала багато пісень українською. Ще не вмерла Україна, якщо ми гуляє так. Багато пісень українською і назва однієї пісні українською. Між піснями казала,
називала, що Путін поганий, називала Скабєєву різними словами. Між кожною піснею ображала, ви бачите самі кого, сказала, що тяжко виступати в веселому жанрі після того, що трапилось в Чернігові. Ну, що поробиш? В принципі, робота артиста важка. Важко виступати в Ніце, значить, перед росіянами, після і французами, звісно, і українцями, після того, що відбулося в Чернігові. Я тут живу 25 років, чоловік француз, ми ходили усією сім'єю, я не слухаю таку музику, нам більше подобається Кіанельзи, але ми пішли подивитись на це шоу. Донці мені теж сподобалось, батьки мої в Києві живуть, дача у них Колобучі. От починаються ці, знаєте, регалії. Ну, да. Мій перший чоловік, батько мого сина, був на Азовсталі, хоч я й далеко ж... От уявляєте, героїчність жінки, яка живе в Ніце 25 років з іншим чуваком. Її перший чоловік, батько сина, був на Азовсталі. Оце от, оце орден, бля, дати їй орден. Дайте, я не розумію, чому вона на концерт Сердючки пішла без ордену. Давайте далі. Переживаю і з болю за усіх, хоч я і далеко живу, але я переживаю і з болю за усіх людей. Шоу Сердючки підняло нам настрій. Боже, мешканцям Ніци, які переживають за усіх людей, шоу Сердючки підняло настрій. Що ви кажете? Ну, ну тепер ми за вас спокійні. Ми спокійні, що тепер ви, ну все нормально. То ця тітя, я просто переживав дуже. Громадянка України, 25 років у Франції, чоловік француз. Я переживаю, як вона там з поганим настроєм в Ніце. Уявляєте, Ніца, у тебе поганий настрій. Ну давайте вже закінчимо цю маячню читати. Я не бачила на концерті росіян, може і було їх там пару штук. Ну да, в Ніце ніхто не бачив росіян взагалі. Але ж вони усюди є і чути їх не було. Ми були з прапорами і ніхто нам навіть не вякнув російською. На аукціоні був прапор з підписом Залужного, його продали за 2000 євро. Виправдати Сердючку за, значить, які аргументи? Була Оля Полякова, прапор Залужного продали за 2000. Якась хір його знає, хто, яка 25 років живе в Ніце, але її перший чоловік, з яким вона, як я наскільки розумію, 25 років вже не живе, був на Азовсталі, і у неї є син від нього. Тому що вона нам сказала, що продали прапор Залужного за 2000 євро. Ти диш! Все! Ну, але от вони отримують гроші за те, щоб не розуміти, так, у чому небезпечність і шкідливість послуговування російською мовою, створення російськомовного контенту і орієнтування на оцю от аудиторію в принципі. У нас є матеріали. Саня, є ще матеріали? Ти ж їх підрізав? А, є скачення. Справа в тому, що Андрій Данілка між піснями розмовляв російською мовою. Так він російською мовою розмовляє. Все. Я, ну, тобто він приїхав в Ніцу розмовляти... Він приїхав в Ніцу розмовляти мовою, яка розумна тим, яка зрозуміла, вибачте, зрозуміла тим, хто прийшов на його концерт. Що Оля Полякова не розуміє українську? Це він для Олі Полякової розмовляв російською мовою? Чи для Ніки Білоцерковської цієї він розмовляв російською мовою? А, це він для французів, там було багато французів, а в Ніці всі французи знають російську мову. Тому тут мені, чесно кажучи, те, що якась жінка захищає Данилко, яка його прихильниця. Це абсолютно нормально. Ну, тобто, я не бачу в цьому нічого поганого. Але те, що Данилко використовує це в якості виправдання, замість того, щоб вийти і нормально відповісти за свої слова, ну, це відверто, відверто гидно.